Не лякайтесь, не сумуйте, сина Божому клонітесь, та вертами поспішайте, сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Триє Ви так просто не йдіть,
Як прийшли, то щось тут всі. Господарі тут хороші, вони мають гроші, гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але щоб ті гроші носити, треба випити. Закусити. Треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. Ну і жертві відразу салату, щоб дійшли на крайню хату. І конквірти в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам то вам все даєте, то проблемати не буде. Буде вам усе нестися, приростати і нестися. Діти, гроші, пацючки і великі зірочки. Діти, гроші і пацята все привалить.